Доброго ранку. Нагадуємо, що сьогодні увесь світ відзначає День альпінізму. А сучасний альпінізм – це і вид спорту, і робота, і вид активного відпочинку. Сходження на вершину гори, як і схід з неї, а також подолання різноманітних перешкод, які зустрічаються на шляху, потребують неабиякої самовіддачі від альпіністів. А до нас в студії сьогодні завітали гості, які також підкорювали гірські вершини. Вітаємо вас, це черкасці Анжеліка Музиченко та Іван Сорока. Доброго ранку. Доброго ранку. Розповідайте, як виникла ідея піти в гори? Ну, напевно, на це запитання відповім я, тому що це був мій подарунок Вані на день народження, на його повноліття. Чому саме гори? Тому що для мене взагалі в подарунку важливо, щоб це були емоції. Не просто якась матеріальна річ, подарував і забув. Я вирішила це зробити якусь подорож, якусь, але я не знала, що саме подарувати. Ну, тобто, подорож зрозуміло, але ну ще ж і на бюджет потрібно зважати. Тому я щось так сиділа, гортала стрічку новин і дивлюсь, трьохденна поїздка до Карпат плюс підкорення говерли. І я така, да, це саме те, що мені потрібно. Я відразу замовила цей тур і, власне, так і виникла ідея піти в гори. А як готувалися до походу? Готувалися, ну, як вам сказати, насамперед потрібно брати зручні речі, тому що це найважливіше, що потрібно брати у гори. Тому що, якщо ви підете на каблуках, то, я думаю, вам не сильно буде зручно підкорювати говерло. Брати потрібно зручне взуття, зручний одяг, дощовик обов'язково, тому що там погода дуже мінлива, змінюється кожні 5 секунд. Там можемо піднятися на говерло сонячно, а спуститись вже гроза. Тому готуватися так сильно не потрібно. Головне – це зручні речі, як я сказав. Так, можливо, нам так більш пощастило, тому що ми були з гідом. Тобто за нас він, ну, можна сказати, відповідав. Похід він все спланував, а ми просто йому так довірилися. Так, і це він наголосив, що брати зручний одяг. Як Ваня сказав, обов'язково зручне взуття, дощовик, там якусь їжу, там канапки, воду обов'язково, не газовану, звичайну воду, ну і, власне, все. Для вас це був перший похід у гори? Так, що для мене, що для Вані, це дебют. Що було найскладніше, можливо, з усього періоду від замовлення цього туру і до сходження вже? Це було трішки нервово, тому що ми багато хвилювалися. Ну, найперше, це, звісно, погода, тому що якраз ми дивилися фотографії наших знайомих, і буквально вчора в них там все в тумані було, вони в дощовиках, я думаю, блін, це буде так не дуже. Ну, звісно, ми позитивно були налаштовані, але все одно були такі хвилювання, що раптом дощ і це все зіпсується. Але ні, все було добре, нам з погодою дуже пощастило. А так, щоб найскладніше, то, напевно, це... ну, я навіть не знаю, Ваня, що тобі було найскладніше? Піднятися і підкорити. Це, напевно, було... Наш гід сказав, що в нас було 4 етапи підкорення говерли. Ну, найскладніше – це підкорення говерли. Це, звісно, так і є. У нас було 4 етапи, і гід сказав, що перший та четвертий етап найскладніші, тому що там іде крутий підйом, там скали, каміння, воно було дуже складно, хоча і найкоротші це були етапи. Але от перший етап для нас був найскладніший, тому що початок ми не вміємо, не знаємо нічого. Але було добре, тому що у нас були перевали постійні через кожні 40 хвилин. Тому піднятися на говерло було найскладніше, але дивитися на ці краєвиди було просто неймовірно, тому це мотивація була номер один для нас. І тому ми все вище підіймалися, і коли бачили все більші панорами, все гарніші гори, того ж бігти хотілося так, вже під не зважали на цю болі і так далі. А чи використовували, можливо, якесь додаткове знаряддя для того, аби піднятися і щось вам допомагало? Так, нам пропонували
палички. Так, спеціальні ці палки на фото ось були вони. Але ми їх не брали, тому що Ванін знайомий теж недавно підіймався на гори, і він каже, що в принципі вони не так уж і помагають. Тому що, хоч як нам гід розповідав, що 20% на руки йде, а на ноги менше навантаження. Але ми вирішили все-таки їх не брати, тому що, як ми, в принципі, побачили на практиці, що всі їх просто несли в руках. Тобто спочатку щось там ними карабкались, а потім їх просто не використовували. Вони заважали. Тому, да, ми нічого не брали, абсолютно. А які емоції вас переповнювали, коли ви вже там були на горі, на вершині? Емоції... Я не знаю, це неможливо передати словами. Знаєте, от художники змальовують гори на своїх полотнах, музиканти складають про це пісні, поети пишуть про це. Але те, що ти бачиш на власні очі, ось ці краєвиди, ось ці панорами, оце зовсім відрізняється від усього. Тому це просто перехоплює дух, і коли ти дивишся на це все, ти забуваєш про все. І про біль, і про втому, і про жару, і про взагалі всякі там недоліки чи ще щось. Просто це нереально гарно. Для себе ми винесли, що такий активний відпочинок набагато кращий, ніж спочивати на гамаку, десь на морі, на океані. Тому для нас активний відпочинок тепер найкрутіший, напевно. Плануєте й надалі повторювати? Обов'язково. Еверест нас чекає. А обрали вже наступну вершину? Ну, поки що ні, але бачимо, зараз підіймається дуже багато на Татри. Це в Словакії, по-моєму. Так, тому, може, наступна наша ціль буде саме там. Там складно, але все одно там дуже гарно, і ми хочемо, напевно, туди потім підійматися. А скільки по часу зайняло те, що ви піднялися на гору? Ну, підіймалися ми десь приблизно до 5 годин, 4,5 десь, а спускалися 3 години. Але що для мене було так дивно, це те, що ми піднялися, думаю, фух, найважче вже позаду. Але, як виявилося, ні, тому що спускатися набагато важче. Набагато важче, тому що ноги вже втомлені. Сил уже не так багато. І важко тим, що постійно як схил іде, і в ноги больно, тому що пальчиками постійно ти в кросівки вжимаєшся, і вже так аж вступати не можеш на них. Ну і, звісно, кріпатура в мене була після цього підйому і спуска, ще я тиждень з ліжка не могла встати. Що можете порадити початківцям, які тільки також вирішили або хочуть піти у похід? Ми самі ще початківці, ми навіть ніяк не... З власного досвіду. Так, так. Ми можемо сказати, що взагалі категорично не можна підійматися людям з всякими хворобами, там, які не можуть фізично підготовлені. Яких проблеми, так, проблеми або з ногами, серцем, тому що це тому дуже, що велике, дуже навантаження. Велике навантаження так, на організм, і тому не рекомендуємо йти таким людям. А що порекомендувати? Не знаю. Зручний одяг. Зручний одяг – це найважливіше. Позитивний настрій і канапки в рюкзаку. А і також хочемо сказати, що не потрібно брати зайвого. Тобто воду, їжу і, можливо, дану ми куртку брали, тому що думали, що буде холодно. І це все. Не потрібно брати там якісь ще щось додаткове, тому що ви просто захочете викинути той рюкзак. Так, так. Тому не потрібно себе навантажувати теж. Ви вже заговорили за саме здоров'я. От чи ви відчували цей перепад тиску, можливо, якесь самопочуття ставало гірше? Ну, взагалі, спочатку було для нас несподівано те, що в нас закладало вуха. Дуже часто закладало вухо, тому що сильно закладало. Були такі дороги, знаєте, постійні такі нахили, то вниз, то вгору, то вбік, то вправо. І через це закладало вуха. А так ми фізично були підготовлені, з дитинства займаємося спортом, то не сильно боліли ноги, тільки кріпатура після самої говерли була така сильна. Да, під час підйому, а під час підйому то не сильно, ну, було жарко, було трошки жарко, так. А група у вас велика була? Ви між собою знайомилися, спілкувалися, можливо, нові знайомства якісь завели? Так, в нас була група із 50 осіб, це ж всі люди, які замовили, так само, як і ми, тур трьохденний до Карпат. І підіймалися ж всі люди, да, але не піднялося до самої верхівки приблизно 10%. І гід каже, що це така статистика, що зазвичай, от, ну да, було все, і сльози, і нерви, і звісно. Але мене вразило, була така парочка, ну, пенсіонерів уже,
десь за 60. І вони такі молодці, вони в лідерах були, постійно вперед йшли. Ну, тобто, взагалі, які молоді там, да, то вони там нили, ой, важко. А пенсіонери молодці, тобто, це незважаючи на вік, і малі, і великі, і навіть пенсіонери, тобто, всім це під силу. А власне, ну, не піднялося, да, 10%, а ми познайомились, так, з Тернополя. З Тернополя ми познайомились із парою, вони постійно, ну, ми хвилювалися, хто ж нам зробить фото, ну, щоб, ну, звісно. Так, поїхали вдвох, ну, я Ваню фотографую, а він мене, а хто ж нам спільно зробить фото? І ми зустрілися з цими тернопільськими друзями, і вони кажуть, ми теж про це хвилювалися, і так здружилися. І самі, як ми були. Так, то ми всі ці 3 дні з ними спілкувалися, і ось ще досі продовжуємо запитувати, як у них справи. А ті люди, які не піднялися до самої вершини, вони залишаються на певному проміжку і чекають, доки ви будете спускатися, чи все ж таки їх хтось приходить і зводить на низ, скажімо? Ну, взагалі, вони можуть поблукати лісом, походити там по різним долинам. Так. Тобто вони нас чекають, поки ми не спустимося, тому що це, поки доберешся до тої самої Говерли до початку, це теж багато часу, ми їхали на такому бусику, такому тряскому, тому вони потрібні нас чекати, і довгий час вони нас чекали. Так, і ну, взагалі дуже страшно самому спускатись, тому що там взагалі десь 4, так нам казав, гід 4 підйоми на Говерли, тобто з Івано-Франківська, з Тернополя, щось таке. І там дуже важко було, ну, от, не заблукати. Ну, нас взагалі попереджали, що можуть бути і рисі, і ведмеді. Я навіть засмутилася, що я нікого не зустріла. Так, тому, ну, все-таки гід казав, що залишайтеся на місцях. Не потрібно повертатись. Чи не пожалкували, що обрали саме перше таке сходження із гідом? Чи, можливо, вже наступні сходження плануєте самостійно підкорювати? Напевно, не пожалкували, тому що він нам багато чого цікавого розповідав і підказував, і чекав нас, і мотивував. І тому, напевно, з гідом перший раз потрібно піти, тому що він все знає, і дороги ті самі, хоч більш там і є. Більш впевнений, так, що почуваєшся просто. Так, більш впевнено почуваєшся. А наступні вже, може, і самі підемо, тому що, в принципі, досвід вже є. Так, ну, тому перший раз потрібно так з гідом. Не пожалкували. Так, Ваню, ми знаємо, що це був такий подарунок Анжеліки. Чи вразив він тебе і чи вона попала саме в ціль? Попала. Я коли побачив, вона давно вже заказала і підказувала мені, так можна сказати. І коли я побачив цей подарунок, то я був неочікуваний, тому що це був найкращий подарунок із усіх, який вона мені дарувала за наш довгий період зустрічання. І тому, напевно, ти попала, Анжела, тому що, ну, мене дуже вразив цей подарунок. Я не очікував. Це перший мій активний відпочинок, який вдався. Він дуже був класний, мені дуже сподобалось. Ці всі пейзажі, ну, я не знаю. Мені дуже сподобалось це піднімання саме теж. Ми вам дякуємо за спілкування. Бажаємо вам підкорити дійсно ще не одну вершину і вже стати такими справжніми альпіністами, які будуть кожного разу дивувати і дивувати. Нашим телеглядачам ми бажаємо також підкорення вершин та гарного дня.